Вітаю усіх телеглядачів телеканалу АТР, які щойно приєдналися до нас, і також вітаю тих, які залишилися, продовжують нас дивитися. Це програма «Прайм», мене звати Любомир Ференц. І наступні 55 хвилин ми будемо розмовляти із Володимиром Заманою, кандидатом у народні депутати від політичної сили «Сила і честь», також начальник Генерального штабу Збройних сил України 2012-2014 роки, уповноважений Верховної Ради з контролю діяльності Міністерства оборони 2014 року, генерал-полковник. Доброго вечора. Генерал-полковник, ви у запасі, але сьогодні ми також будемо говорити і про вас, і про вашу політичну силу, яку ви представляєте. Нові рейтинги партії: на першому місці лишається «Слуга народу». Серед респондентів, які підуть голосувати і визначилися з вибором за партію Зеленського, готові проголосувати понад 51% опитаних. З третьої позиції на другу перемістилась партія «Європейська солідарність» 9,5%. За нею йде опозиційна платформа «За життя» понад 9%. «Батьківщину» зараз підтримує майже 9%. Також, згідно опитування, прохідний бар'єр долає «Сила і честь» 5%. І 4,9% респондентів проголосувало б за голос Святослава Вакарчука. Відповідне дослідження проводили Центр соцсес та Комітет виборців України з 29 травня по 6 червня. Отже, політична сила, яку ви представляєте, 5%. Так? З 5% вона проходить до українського парламенту. Якщо так станеться, то вперше ви, до речі, який номер? 5-й. Ви у списку 5-й номер, П'ятий номер, так. Ви проходите до парламенту. Хто ці люди, які готові голосувати за силу і честь, на вашу думку? Ну, по-перше, я хочу сказати, що для мене це нове. Я ніколи політикою не займався, я професійний військовий. І для мене це перший досвід. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в умовах, в яких перебуває Україна, коли вона виказала недовіру до попередньої влади і вона об'єдналася, на мою думку, проти, ніж за, ми перемогли люди, молоді люди, які теж в основному нові в політиці. На них наш народ покладає надію. Наша політична сила, «Сила і честь» Ігоря Петровича Смішка – це люди, які професіонали, які мають серйозний життєвий досвід, які розуміються всіх, в силу з різних. Я буду говорити про Ігоря Петровича Смішко, людина, яка в силу обставин певних має такий досвід управлінської діяльності на різних посадах. Вона має дуже тісні стосунки з політичними діячами на Заході і розуміється в цій політиці. Мені здається, що наш виборець – це люди консервативні, які хочуть, щоб держава розвивалася без якихось потрясінь. І ми думаємо, ми впевнені в тому, що ми, наша політична сила, наш лідер буде дуже корисний для команди нинішнього президента. Володимира Зеленського, так? Так. Пане Володимире, я бачу, ви включили диктофон, можете його виключити, ми виставимо прямий ефір, так що там ваші слова не будуть перекручені. Ви можете виключити, будь ласка. Я бачу, що ви військовий, так, але телеканал АТР, він є відкритий, ми повністю запис викладаємо згодом в мережі, і ваша команда його може знайти, просто щоб там батарея не сіла чи ще щось. Дивіться, ви як туди потрапили, в політичну партію? Хто вам запропонував? Мені запропонував Ігор Петрович Смішко. Ми з ним доволі давно знайомі. У нас є дуже багато спільних знайомих, спільних друзів. І ми знаємо один одного, знаєте, не з переказів, а особистому спілкуванні. Життєвий шлях Ігоря Петровича пов'язаний з Збройними силами. Він професійний військовий, як і я. Ось це нас поєднує, і ним було запропоновано мені
вступити до цієї політичної сили, я виказав своє, як не побажання, а скоріш за все, якщо я в вашій команді буду корисний, я командний урок, я завжди в армії до цього привчили, і я погодився на його пропозицію. Ось так я потрапив до... А як вас, Ігоря Петровича Смішка, поєднують Збройні Сили України? Разом ми з ним не служили. Ну, от в тому... Разом не служили. Будучи вже начальником Генерального штабу, я з ним познайомився. У нас спільний знайомий такий, поважна людина, порядна. Це мій перший заступник начальника Генерального штабу, це віце-адмірал Кабаненко Ігор Васильович. Він познайомив мене з Ігорем Петровичем, і з того часу ми підтримували стосунки. Ну, тобто, все-таки не Збройні Сили України, тому що у свій час Ігор Петрович Смішко, він був очільником Служби безпеки України. Так, вас просто познайомив спільний знайомий. Це по-іншому можна назвати. Збройні Сили України тут просто... Я з вами трошки не погоджусь, оскільки Ігор Петрович закінчив військовий вуз. Так. Він офіцер ПВО сухопутних військ. Він пройшов кар'єру досить серйозно, аж до самого моменту отримання незалежності, за часів Радянського Союзу. Він дуже серйозний науковець. І коли будувалися Збройні Сили, його досвід, його енергія, наполегливість були використані не тільки в Збройних силах, а й на дипломатичній роботі, в тому числі в розвідувальній сфері, в тому числі і на посаді голови Служби безпеки України. Так, він магістр Об'єднаного інституту військової розвідки при Національній академії оборони України. Дивіться, в мене таке запитання. От я слухав людей, так, які представляють дехто вашу партію. Більшість із них говорить про Ігоря Петровича Смішка, так? Так. Але вирішувати будуть депутати в Верховній Раді, в тому числі, можливо, ви, чи все-таки ви будете робити те, що вам скаже Ігор Петрович Смішко? Цього не буде. Я сподіваюся, що наші погляди, вони на сьогодні співпадають. До чого співпадали, сьогодні співпадають. Я дуже надіюсь, що вони будуть співпадати і в подальшому. Оскільки ми сповідуємо практично одинакові цінності. Це перше. По-друге, ми думаємо, і я в цьому впевнений, що Ігор Петрович якби буде доповненням до молодого, амбітного президента України. Ми розглядаємо Ігоря Петровича, я особисто бачу його на посаді прем'єр-міністра України. Людина, яка має досвід, яка розумна, яка чесна, яка орієнтується в всьому спектрі тих обов'язків, які покладаються на прем'єр-міністра, і ми надіємося, що так буде. Він нова людина, він ще не якби серед тих кандидатів, які сьогодні там можуть розглядатися, він нова людина, і я думаю, з цим завданням він справиться в рази краще, ніж хтось інший. Дивіться, ви фактично на протязі 5 днів, так, з 22 по 27 лютого 2014 року, ви були уповноваженим Верховної Ради з контролю діяльності Міністерства оборони України. Фактично, ви були міністром оборони України. Ваш був попередник Павло Лебедєв, наступник Ігор Тенюк, так? Ці 5 днів ви були, можна вас назвати, ви де юре і де факто виконували роль міністра оборони. Не зовсім так. Все-таки ця посада була вакантна, і ви були уповноважені Верховної Ради з контролю діяльності Міністерства оборони, іншої людини не було. З контролю за діяльністю Міністерства оборони України. А тоді не було міністра? Я розумію. Але тобто ви були людина номер один фактично? Жодним документом не визначені обов'язки такої посади. Це рішення було прийнято Верховною Радою 23 лютого. 24 ввечері я вже дізнався про те, що від
тодішнього виконуючого обов'язки президента України пана Турчинова про те, що на цю посаду розглядається інша людина, оскільки вже на другий день посади такі, як голова Служби безпеки України, міністр внутрішніх справ, там, голова Нацбанку були призначені. Мене відтермінували, я запитав, яка моя доля подальша. Мені було доведено про те, що, Володимир Михайлович, на жаль, коаліційним рішенням розглядається інша кандидатура на цю посаду. На вашу думку, чому ви не стали міністром оборони? Важко сказати. В тому числі і ті звинувачення, які на той час гуляли в засобах масової інформації, мені здається, хоч проголосовано Верховну Раду було 23-го, мені здається, що в силу різних обставин це дійсно було коаліційне рішення, і квота міністра оборони України належала до Свободи. А оскільки пан Тенюх, він учасник Майдану, там декілька кандидатур розглядалося. Не випадково, мабуть, там якісь йшли чи торги, чи то спір якийсь був, оскільки ми знаємо, що на цю посаду Верховна Рада затвердила людину, в частності адмірала Тенюха, тільки 27 числа, коли вже практично треба було приймати рішення про застосування Збройних сил. На жаль, так трапилося. Я бачив ці звинувачення, які були в засобах масової інформації, і деякі засоби масової інформації, вони пишуть, що стати міністром після Євромайдану вам заважав компромат на вас. Ну, я не думаю, що там такий компромат. Цей компромат був зібраний... Ну, тобто, щось є? Ви кажете, цей компромат був зібраний? Послухайте, цей компромат був підібраний за часів міністерства, коли міністром оборони був пан Лебедєв. Угу. Так трапилося, що вже з весни 2014 року він мав на меті змінити начальника Генерального штабу на іншу людину. Спроб на протязі 2013 року було 3. За цей час, завдяки тим, що Головне управління розвідки працювало над тим, де я був, що я був, коли був, що за мною є. По-друге, військова служба правопорядку працювала, розслідувала, де я служив, що я, як я був. Ви розумієте, ситуація в тому, що жодних документальних свідчень нема. Здогадки і таке інше. Якщо б реально щось було, ну, якась кримінальна справа мала порушена бути, чи щось ще таке. Це перше. По-друге, я можу сказати наступне. Якщо б щось із того, що ви перерахували там засоби масової інформації на той час, да і на сьогоднішній день воно ж повторюється. Ви ж бачите, тільки політична сила, я засвітився політичній силі, сила і честь, зразу з'явились ті ж звинувачення 2014 року. Нічого, ні нового, ні більше, ні менше. Якщо б щось було, повірте, що мене б в кінці лютого 2014 року змусили б робити якісь кроки, які, наприклад, що стосується введення військ до Києва. Якщо б я це не зробив, були б у них якісь підстави, вони б мене там кримінальну справу порушили, це вміють у нас робити. Як при тій владі, так і при тій владі, яка прийшла після Майдану. Ну, дивіться, одні звинувачень, які були, так, я просто читаю це, що писали засоби масової інформації, що у вашій власності є двохповерховий котедж на березі Азовського моря, і він був побудований за рахунок грошей і будівельних матеріалів, які були виділені на потреби Запорізького військового комісаріату, так? Це для вас не нове звинувачення? Ну, я читав це. Ви читали це, так?
Ви достатньо закрита людина, так? Про вас мало інформації за великим рахунком. Є держзрада, ви давали інтерв'ю і так далі. Щось більше можна дізнатися з декларації, яку представила ваша дружина, так? Так. Цей котедж справді є, так? В Кирилівці, це Якимівський район, Запорізька область, так? 50% ви власник і 50% ваша дружина, так? Ні. А як? Там інший сусід. Це будівля на дві сім'ї. На дві сім'ї, Чи так? на два будинки, так. На два будинки. Дивіться, ви там володієте саме тим котеджем, в якому вас звинувачують, так, 50%. І також там є земля. Скільки там соток? По-моєму, 0,2. 2 соток, так? Да. 2 сотки. 0,2. Там навіть, наскільки я знаю, там цей будинок стоїть, земля тільки на тому місці, де стоїть цей будинок. Не пам'ятаю точно. Ну, тобто, сам по собі факт є, так? Так. І вас в тому звинуватили. Так. Що це за будинок? Це будинок 2000... 307 метрів квадратних. Да, ви набули право в 2012 році. Павло Лебедєв тоді був, так, міністром оборони? Цей будинок 2005 року. 50% ви набули права, так як вказує декларація. Там це була база відпочинку, і мені запропонували свого часу там радянська база відпочинку. От ми взяли цей будиночок на двох, зборно-щитовий будинок, і от і все. Ремонт там зроблений? Зроблений ремонт. Добротний? Вагонка битий і вікна поставлені. Ну, дивіться, чому я це все запитуюся, щоб не бути голослівним, я знаю людей звідти, так? І сьогодні я телефонував і говорю, скільки може коштувати будинок на 307 квадратів, так, в Кирилівці. Вони також бізнесмени, я їх перепитувався, вони мені озвучили суму, якщо більш-менш добротний ремонт, в межах $200 тисяч. Він тоді коштував на 2012 рік. Якщо зараз його можна продавати за таку суму. Будинок, я його хочу продати. Він не потрібний, і за нього я сьогодні не можу взяти навіть 5 тисяч. Він нікому не потрібен. Тобто ці всі звинувачення – це неправда, це так? абсолютно абсурд. А якщо говорити про людей, так? Мова йшла, що в силі і честь, як є, так, переважна більшість, якби люди, які мали певну дотичність, чи то, так як ви, до Міністерства оборони, наприклад, чи до політики, там є депутати із самопомочі. І коли говорити про нові обличчя, то можна назвати, наприклад, подружжя Білоножків, так? І говорять, що вони війдуть в партію. Ви можете сказати, під якими номерами? Я не можу сказати, я не бачу їх списку. Давайте подивимося, як взагалі коментували свій майбутній похід у політику подружжя Білоножків. Сісти за стол Значить, я тобі скажу. Обов'язково. І він сяде, але повинні бути кріпкі аргументи. Да. Він правильно говорить. Треба аргументами бувати. Не просто це сіли, поговорили і давайте щось робити, хлопці. Ні, тут серйозно має бути. Тут має бути все підготовлено. І я думаю, що він знає, як це зробити. Ми зараз всіх секретів він не може відкрити, але йому довіритись можна. Знаєте, буває, дивишся на людину, думаєш, ой-ой-ой, та ні, хай йде собі. А цьому, Боже, як же я хотіла під його крило, тому що я йому довіряю. Я бачив кілька таких от ток-шоу, де був присутній Ігор Петрович. І коли Ігор Петрович розкладав по поличках все, як повинно бути, і коли він вмикав інтелектуально просто і розповідав, що треба зробити, як треба зробити, і чому це треба зробити, всі ці невігласи, вони замовкали. І в його присутності ні одного гавкіту, ні одної перепалки, ні одного там «Не перебивай мене, не перебивай, я тебе не перебивав», цього не було, бо це особистість. Отже, подружжя Білоножків, воно має вийти в список, правильно я зрозумів? Я не готов це сказати, це питання до Ігоря Петровича. Я не володію ситуацією. Тобто все залежить від нього, правильно я зрозумів? Повністю? Так, просто я цими питаннями не займаюся, у мене інше завдання, інші функції, тому краще з цим питанням до Ігоря Петровича. Це партія вождицького типу чи як? Це вирішує Ігор Петрович чи хто? Чи може Дмитро Гордон? Ну, ви розумієте, ця партія має певну історію. З 2009 року. В неї історія невелика, я б не сказав. Ну і не мала. Ну,
І Але мала. не дуже голосна. Мене запросили до цієї політичної сили, ну, практично десь 2 тижні назад. Я людина нова в цій партії, тому я не можу сказати. Знаючи Ігоря Петровича, я можу сказати, що це людина командна. Він розуміє, що таке колектив, він розуміє, що таке керівник, функції керівника, права і обов'язки кожного, там, як керівника, так і рядових членів партії. Якщо говорити про програму, так, партії «Сила і честь», то які ключові моменти, на які робиться наголос? Знаєте, я буду мову вести про те, що я цю партію покликаний як людина військова, професіонал військовий. І я думаю, що я буду займатися ось цим напрямком. У мене є бачення своє, у мене є життєвий досвід, у мене є, як би сказати правильно, аргументи, з якими я йду до цієї політичної сили. І буду робити все, щоб ми однозначно війшли до парламенту досить серйозною фракцією. І наша партія, вона буде, ну, із того переліку, з тих людей, які десятка перша, вона різновекторна. Там є люди, і які займалися сільським господарством, є люди, які займалися медициною, є люди, які займалися ЖКХ. Тому ось практично команда, яка може вирішувати і аргументовано відстоювати права і необхідні закони, які треба для України. Ну, тобто я зрозумів пункти програми Ігоря Петровича Смішка щодо, наприклад, ви маєте такий пункт, як перемога друга, повернення Донбасу та Криму. Про це можна з вами говорити? Звичайно. Дивіться, просто тут от йде мова про те, що сформувати дієві механізми повернення анексованого Криму та деокупації Донбасу шляхом дипломатичних та економічних заходів міжнародного впливу насамперед у рамках зобов'язань країн-підписантів Будапештського меморандуму. Так. Як це реалізувати? Будапештський меморандум, він підписаний в 94-му році, він підписаний. Він діє досі. І як змусити у рамках зобов'язань країн-підписантів дотриматися цього меморандуму? Це не тільки дипломатичний шлях, це комплекс заходів, які необхідно провести на протязі досить тривалого часу в державі для того, щоб досягти цих речей. Я скажу, якщо професійно говорити, то не бажано називати сьогодні які кроки, які треба провести для того, щоб досягти цієї мети. Але, безперечно, це сильні Збройні сили. Безперечно, це сильна економіка, вирішення соціальних питань. Ну, на самому ділі, для Росії попередній президент був це найкращий президент, який міг би бути для Путіна. Оскільки він міг спокійно себе почувати, і оті процеси, які відбувалися в нашій державі, і те, як ми бідніли, те, як процвітала корупція, в тому числі і в оборонній сфері, це все тішило Путіна. І для російського... Ви про які роки говорите, що процвітала корупція? Про 2014-го? Останні роки. А до того не було корупції? Була корупція. Ви були очільником Генштабу. Була корупція? Була корупція. Велика? В державі. А в Збройних силах України? І в Збройних силах України була. Що гріха таїти? Якщо порівнювати два періоди. Розумієте, я вам повинен сказати наступним чином. Бюджету у 2012-2014 роках вистачає, бюджет, який виділявся на Збройні сили, десь біля 94% він йшов на утримання Збройних сил. Утримання, не на розвиток. Тобто
Нова техніка не розроблялась, нова техніка не закуплялась. Достатні Вона розроблялась, вона просто йшла на експорт. Експортні контракти були. Ну, це сфера Укроборонпрому, просто це не закупляло Міністерство оборони України. Ну, Україна співпрацювала з різними країнами. Співпрацювала, але що вона продавала? Вона продавала те радянське, яке знімало з озброєння, надлишкове майно, от вона його ремонтувала і продавала. Ну чому? Коли розпочався 2014 рік, вона мала контракти щодо нових машин. Третій БТР, БТР-3РК, четвертий БТР. Вони йшли в Таїланд, були контракти і так далі, як тільки розпочалась війна. Україна, не можна вже так говорити, що Україна нічого не робила нового. Вона робила, просто, можливо, не так вже багато, як зараз. Наскільки це нове? Це нова продукція. Яка продукція? Ну, це БТР-3, корпус, перероблений, розроблена башня, модуль, який встановлений на цю машину, він продавався. Це так. Деякі речі робились, але це модернізація, а не розробка щось нового. Модернізація. Для своїх Збройних сил коштів не вистачало, щоб модернізувати. За кордон це робили. Звичайно, якісь корупційні схеми були і при модернізації, і при ремонті, і при будівництві житла для військовослужбовців, і реалізації військового майна. Але ми повинні розуміти, що є Міністерство оборони, воно поділяється. Є безпосередньо Міністерство оборони, яке забезпечує Збройні сили, воно розподіляє і використовує кошти. А є Збройні сили, які споживають те, що їм надають. Тому воно нічого не змінилося на сьогоднішній день. Да, ми хочемо, щоб в Збройних силах було більше нового, більше модернізованого. Що ви маєте на увазі, що нічого не змінилось на сьогоднішній день? Я маю на увазі про забезпечення Збройних сил. А що не вистачає Збройним силам? Багато чого. Ну, перерахуйте це. Якби всього вистачало, то на сьогоднішній день би, мабуть, Збройні сили, це елементарні речі, забезпечення житлом, новітня зброя, навіть стрілецька, засоби нічного бачення, особисті засоби зв'язку, ще дуже-дуже багато чого, що повинен мати військовослужбовець, щоб ефективно сьогодні виконувати свої завдання. На сьогоднішній день, на жаль, не таємниця про те, що в Збройних силах сама велика проблема – це укомплектованість. Люди не йдуть до Збройних сил, люди звільняються з них. Ну, дивіться, ви зараз так говорите, що таке враження, що за Петра Порошенка настали гірші часи, ніж були в армії за Віктора Федоровича Януковича. А чому ми говоримо, що Порошенко? Чому ми говоримо, що Порошенко? Ні, ну просто він президентом був. Ми говоримо про період з 2014 по 2019. Правильно я вас розумію? Тоді ви уточніть, про який ми період говоримо. Про цей період говоримо. То в цей період з 2014 по 2019 було гірше, ніж за часів Януковича? Укомплектованість, забезпеченість армії чи як? Я таке не сказав. Я кажу про те, що фінансування Збройних сил держава збільшила Набагато. в декілька 5% разів. внутрішнього валового продукту, Але навіть 6%. ці кошти можна було використати значно ефективніше. Наприклад? Наприклад, не маючи таких корупційних скандалів, які ми потрясали Україну останнім часом. Ну, дуже багато речей, які на сьогоднішній день проводиться аналіз того, що є в Збройних силах, в якому вони стані. І я думаю, найближчим часом ми... Ну, які, наприклад, великі скандали потрясали Збройні сили України? Ну, візьмемо Свинарчуки. Це державний концерн «Укроборонпром», це холдинг, який має генерального директора, який не належить Збройним силам України. Збройні сили України і ДК «Укроборонпром» – це дві різні структури. Так я ж мову веду про взагалі оборонний сектор. І беремо будівництво містечка, наприклад, на Широколанівському полігоні, яке вже скільки разів мало бути завершено. Ми мову ведемо про неякісну техніку, яка приймається на озброєння різного типу. Ми мову ведемо про те, що до Збройних сил закупляється техніка, буквально
2-3 дні назад підприємство «Варта», бронетехніка, машина «Варта» закупляється до Збройних сил, але в самій назві цієї машини це броньований патрульний автомобіль, на озброєнні якого там кулемет стоїть. Він для Збройних сил не підходить. Він для поліції це так, але його закупляють Збройні сили. Чому? Незрозуміло. І таких речей, повірте, дуже багато. Тому що комусь захотілося грошей заробити на цьому. А кому? Не знаю, хто тоді керував цими процесами, впливав на тендери, на закупки, на державне оборонне замовлення і таке інше. Партія «Слуга народу» не сприймає жодної із старих політсил за свого союзника, а «Голос» вони не вважають конкурентом, тому що виступають за одне і те ж. Можливість коаліцію з цією партією ще потрібно обговорювати. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповів очільник штабу 7-й номер у списку партії Олександр Корнієнко. Крім того, за його словами, союз з партією «Сила і честь» також можливий. Цитую, Смішка можна віднести до нових сил, його партія раніше брала участь у виборах, але в його списку є нові спеціалісти. Кінець цитати. Ви погоджуєтесь, що ваша партія є новою силою? Я погоджуюсь з цим. У нас є люди, які раніше були в парламенті українському, але їх відсоток дуже малий. Але партія вже брала участь у виборах у 2014 році. Тобто вона не нова. Не нова партія, але вона в парламенті не була. Тому я вважаю, що це досвід перший в нашій партії. Ті люди, які зараз вона оновилася, це не ті люди, які йшли в 2014 році, це зовсім там десь, може, відсотків на 90 навіть. Це нові люди, які сформувались в цій команді буквально нещодавно. І як кажуть, ідеологія, як кажуть, принципи, на яких вона формувалась, це люди, які мають досвід і можуть в парламент принести щось свіже, нове. Дивіться, ви говорите про ідеологію і принципи і так далі. Фактично про партію суспільство українське почуло із передачі Дмитра Гордона і інтерв'ю з Ігорем Смішком. Так. Чи погоджуєтеся ви, що цей успіх фактично завдяки Дмитру Гордону, а не ідеології і принципам? Я з цим не погоджуюсь. Знаєте, якби не кандидатура Ігоря Петровича Смішко на виборах президента України, коли люди побачили його особистість. А де побачили? Де люди побачили його особистість? Під час передвиборчої кампанії, коли він виказував свої бачення, свої аргументи. А де він їх виказував? Засоб масової інформації, там, на телебаченні. Дмитро Гордон. І не тільки. Чому Дмитро Гордон? Він особисто. Да, сьогодні у нас Дмитро Гордон є начальником передвиборчого штабу. Так, він в нашій команді. Він підтримує, він вірить в цю людину. Тому я нічого тут осудного не бачу. Це все нормально. Ні, я веду до того, що успіх Ігоря Петровича Смішка все-таки пов'язаний з іменем Дмитра Гордона і з його кілька інтерв'ю перед виборами. Я можу погодитися з тим, що люди, які довіряють Дмитру Іллічу, вони вірять йому, і коли він говорить, агітує за людину, яку він бачить, що ця людина буде тим локомотивом, який зможе вивести нашу країну із тієї прірви, де ми зараз знаходимося, його досвід, його вміння, його знання, його зв'язки. Він же не просто так агітує, розумієте? Це комплексне питання, яке і нічого тут особливого немає в тому, що люди, що слухають Дмитра Гордона, люди, які вірять йому,
Розібратися в нашій політиці досить складно багатьом людям. Він розповідає, і вони вірять люди. Він говорить, що я довіряю Ігорю Петровичу Смішку. Ви знаєте, от я слухаю, я бачив деякі інтерв'ю Ігоря Смішка і Дмитра Гордона, і от я зараз вас слухаю. У вас є, усіх вас єднає одне слово, так? Не ідеологія, там якась партія або ще щось, а одне слово. От в мене таке враження, як журналіста складається. Знаєте яке? Смішко. Ні. Яке? Вірити. Вірять. Оце слово часто вживається в риториці партії «Сила і честь». Дмитра Гордона. От ви часто це слово вживаєте. Знаєте, Чому мають повірити? На базі чого? Може не віра, а порядність на першому місці. Я вважаю, якщо людина порядна, вона... Ігор Петрович Смішко, я думаю, залишить в історії пам'ять. Пам'ять про себе. Не якісь скандали, не якийсь бізнес, не якісь кошти, а пам'ять про себе. Людина, яка внесла там дуже серйозно Це ви вірите? вклад. Я вірю. Ви вірите, так? Вірю. От бачите, я ж кажу, що це слово «партія «Сила і честь», от воно, можна сказати, вірять. Чому це вірите. погано? Чому це погано? Так я не кажу, що це погано. Просто це дуже симптоматично. Так. Ну, люди мають вибирати критично чи фанатично. Слово «віра», вона співставляється із критицизмом чи фанатизмом? Ні. Ну, з яким? Об'єктивною оцінкою, Але об'єктивна оцінка робиться на базі чогось. звичайно, на досвіді, на знаннях, на вміннях, на баченні і таке інше. Чи ведуться вже якісь перемовини стосовно майбутньої коаліції між «Слугою народу» і «Сила і честь»? Я відповім так. У нас попереду дуже серйозна, важка робота. Ми зараз зосереджені на цьому. Але для себе якісь бачення свої ми випрацьовуємо, ми спілкуємося між собою, що ми будемо робити, як ми будемо робити і таке інше. Так вибори незадовго. Ви лише спілкуєтесь, вже потрібно мати шляхи вирішення проблем. Ви ж мене запитали про те, що я ж про це і мову веду. З ким ми будемо об'єднуватись в разі перемоги. А то, що ми війдемо до парламенту, це вже для нас якби питання вирішене. Як ви ставитесь до тих тверджень, наприклад, час від часу в засобах масової інформації є повідомлення, що Ігор Смішко є людиною Медведчука? Це абсолютно неправда. Це абсолютно, я вважаю, фейк, оскільки ми бачимо принципи, заяви і шляхи розвитку держави, які виказує пан Медведчук. І ми бачимо життєвий шлях, життєву історію Ігоря Петровича, його зв'язки, його погляди, які він виказує. І ми впевнені в тому, що це фейк, це намагання, знаєте, очернити людину тільки на тому, що десь певний час він був там пов'язаний з президентом Кучмою. Не більше. Але він з 2003 по 2005 він був очільником Служби безпеки України, так? Так. І це роки, ви ж добре пам'ятаєте цей період, це також період, коли достатньо добре стояв Віктор Медведчук, правда? Ну, погодитися можна. Можна чи було так? І от часто цей зв'язок роблять, так? Що тоді головою очолити Службу безпеки України було важко. На той час Україну потрясали дуже серйозні скандали щодо продажі кольчуг, таке інше, тому подібне. Ігор Петрович був відкликаний з Австрії, і йому запропонували ця посада. Відкликаний звідки, перепрошую? Австрії. З Австрії? Да. І він очолив це відомство для того, щоб доказати, що це звинувачення безпідставне. Він розвідник, він дипломат,
він дуже серйозні зв'язки мав, і він зробив дуже багато для того, щоб ми якимсь чином більш-менш достойно вийшли з тих проблем, в яких перебувала держава. Він це зміг? Зміг. У 2014 році ви пішли в запас. Так. Чим ви займалися до 2019 року? Чи до 2018-го, тому що там ще одна історія з вами була? Я був на пенсії, Угу. Працював на протязі 14, 15, 16 років. Я дуже тісно співпрацював з представниками деяких громадських, в тому числі і державних організацій. Працював над тим, щоб вирішити питання, забезпечити Збройні Сили тим озброєнням, яке нам конче не вистачало. А це які організації? Американські організації – це Конгрес, Сенат. У мене дуже багато знайомих. Я десь, не знаю вже точно, поїздок 7-8 зробив до Сполучених Штатів Америки, де переконав, щоб Україні була надана військова допомога. Конкретно, яка це допомога, переконав, чому ця допомога потрібна і таке інше. От з цим я займався на протязі 3 років. А як американці реагували? Не просто, знаєте, в ситуації, коли військовий конфлікт, дуже багато роботи було, треба було провести для того, щоб, по-перше, хоча б зброю, яка не є летальною, переконати їх, щоб вони нам надали. І я скажу, що ми добились досить серйозних успіхів, і це протирадарні комплекси, чи радарні комплекси контрбатарейної боротьби. Ми над ними працювали і добились ми цього. Хаммери і деяка інша зброя, в тому числі там засоби зв'язку і таке інше. Це не просто все робити. Знаєте, законодавство в Сполучених Штатах Америки досить таке жорстке з цих питань. І там приходилось декілька поїздок робити, щоб вирішити якусь одну проблему. У 2018 році в інтерв'ю виданню «Гордон», всюди «Гордон», так, 16 березня 2018 року ви дали велике інтерв'ю, і там достатньо, ви говорите, цікаві речі. Я прошу показати, що тоді сказав Володимир Замана, начальник Генерального штабу Збройних сил України 2012-2014 роки. На початку 2014-го проблеми почалися не лише з Кримом і Донбасом. У нас були і залишаються проблеми в Західній Україні. Думаю, відносини з Польщею вже показали, як тільки Україна ослабне до незмоги, західні області почнуть відвалюватися, а країни-сусіди, нібито наші адвокати в ЄС, тут же відірвуть їх собі. Це треба розуміти і не тішити себе ілюзіями. У цьому світі рахуються тільки з сильними. Ви далі притримуєтесь такої думки? Це якби абзац вирваний трошки з контексту. Я там раніше говорив про те, що... Ні, це не з контексту, це відповідь на питання. Це зі статті, це інтерв'ю з вами, і вам дає, і це початок вашої цитати на запитання. Хочете, я зараз відкрию конкретно? Послухайте, Ми не вириваємо з контексту. Ні, не про це мова йде. Мова йде про це, загальний контекст цього інтерв'ю. Мова йшла про те, що ми державі процвітає корупція, економічний спад відбувається, збідніння населення і так далі. Оці всі речі разом з війною... Ріст є внутрішнього валового продукту на 2-3%, немає економічного спаду. Це досить мало. Мало, так. Після того спаду, який ми отримали, наприклад, в 2014 році. Ми на сьогоднішній день це такими кроками ми не досягнемо навіть того, що ми мали там в 2014 році. Я не хочу входити в економічні речі, так, щодо цієї цитати. Щодо цієї цитати я хочу сказати наступне. Якщо ми на сьогоднішній день не займемось і не вирішимо внутрішньо державні питання, ми ще будемо слабшати.
наше суспільство, воно розділяється. Оті всі, та вся політика останнього часу особливо, яку проводив попередній президент, ми мали дуже багато конфліктів із Польщею, із Угорщиною, і з іншими країнами. Це все... Це які конфлікти ви маєте на увазі? Ну, і мовний конфлікт, наприклад, з Угорщиною. З Угорщиною. Вони виступають проти статті. З поляками який ми конфлікт маємо? Що стосується поляків, знаєте, я мав на увазі внутрішні політичні речі, які відбуваються в Польщі. Там йде дискусія відносно того, що по повернення деяких об'єктів, там, які володіли поляки, до приєднання Західної України до території. Це маргінали ведуть цю дискусію. Це не розглядається на достатньо високому рівні. Я розумію, що цьому не надається значення навіть в Польщі. Високого рівня дискурс там не проводиться щодо тих речей. Я можу з вами погодитись, але націоналістичні кола, погодьтесь зі мною, що там існують і періодично вони виказують своє бачення і відношення до українців і так далі і тому подібне. Я веду мову про те, що нам розслаблятися не потрібно. Ми повинні чітко розуміти, що тільки сильні Збройні Сили, що тільки сильна держава, ми можемо утриматись в тих кордонах, які на сьогоднішній день маємо. Зачекайте, тобто ви заперечуєте, що українці як нація, вони що, не мають національної ідеї, це розрізнені області? Захід під Польщу, Угорщину і так далі. Ну, ви говорите про економіку і так далі, про Збройні Сили. Тобто не існує якоїсь об'єднавчої ідеї і немає людей, які називаються українці? Тобто одні можуть тяжіти до Польщі, інші до Росії, ще хтось до Угорщини? Я мову веду про бажання. Якщо ми в умовах російської агресії, ситуація може розвиватися як завгодно. Тому ми і повинні реагувати на ці речі. Зрозуміло, що ці країни, наші сусіди на Заході, вони є членами НАТО і вони просто не можуть такі речі. Але ми повинні займатися цим і повинні думати про це. Коли ми говоримо про повернення Криму, так? Як це зробити? Складне питання. Тут комплекс заходів ми повинні провести. Перше, на мою думку, саме головне – це зробити так, щоб життя в Україні стало привабливим для кримчан. Тоді люди, які повелися на російську агітацію, вони вже сьогодні зовсім по-іншому. Час пройшов, вони по-іншому оцінюють ту ситуацію, яка відбулася тоді. Да, я підтверджую, що ми могли захистити Крим свого часу, але на сьогоднішній день ми втратили час і тепер попереду у нас дуже серйозна робота і дипломатична, і на міжнародному рівні, і в першу чергу економіка, армія і так далі подібне. От тільки при умові, коли ми наведемо лад в нашій державі, ми можемо взятися і вирішувати це питання Криму. Про це говорять всі політики в Україні. В чому новизна, сила і честь? Про це говорили політики і минулого парламенту і так далі. Ну і ви готові також це продовжувати? Говорити і робити. Ми ж не робили. Говорити говорили. А робили ми, що краще в Україні стало. Що ви маєте на увазі? Економічно вона сильніше стала. У порівнянні з чим? Да, не в порівнянні з чим, а в порівнянні з тими ж країнами західними і таке інше. А ви який хочете рівень, щоб в Україні був, якщо порівняти з якою західною країною? Європейський рівень. Прибалтика, Польща. А як Прибалтика, Польща, так? Прибалтика, Польща йшли до цього з 92-го року. Тобто це довгий шлях, і, можливо, ви навіть його не застанете, коли будете депутатом, так? Коли часто говорять, як Прибалтика і Польща, однак в нас є нагальніші проблеми, так? Донбас і Крим. Так.
Крим, ви говорите, що рівнем життя, так? Ви вважаєте, що це так легко відбудеться? А як, от, наприклад, рівень життя в Україні піднявся, так? І що мають зробити? Хто це має зробити? Як Крим повернеться? От механізм. Знаєте, це Ну, от, наприклад, так, 10% зростає економіка України. Ми доходимо до рівня Польщі, розбудовуємо державу, розбудовуємо дороги, з'являються хороші автобуси, зарплата хай буде, про яку говорять багато політиків, 1000 євро. Далі. Як це має відбутися? ми повинні діяти комплексно. Ми подіяли комплексно, так як ви говорите. Абсолютно. Піднявся економічний рівень, дипломатичні відносини у нас хороші з Польщею, Угорщиною. Так, ніхто в Польщі не говорить про повернення Хемва, і ніхто не згадує, що Львів то є польське місто. Так, все це притихло. Україна добре. Я Крим окупований. Далі. Так. Ну, ми повинні показати, що Ми показали. привабливіше Ми показали. життя Показали. в Україні, ніж в Росії. Показали. Далі. Перше. Друге, це дуже серйозна робота на рівні правильно висловити. Зараз в нас є слухач, він телефонує, так? Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і ваше запитання Володимиру Замані. Да, доброго вечера. Да, Ленур Ислямов, Добрий вечір. да, вице-президент Всемирного конгресса крымских татар. Я хочу вот что спросить главнокомандующего, бывшего командующего. Как у нас, так сказать, крымского татарского батальона, крымского батальона, это вопрос номер один. И вопрос номер два. Если эта партия пройдет, уважаемая, что она и как она будет относиться к тому, заявляет межлис крымско-татарского народа, создание национально-территориальной автономии в составе Украины. Будет ли она это поддерживать? Дякую. Ваша відповідь. Ну, корінним народом Криму є кримсько-татарське населення. І ми це підтримуємо. І в складі України ми будемо підтримувати цю ідею, щоб кримсько-татарське населення, як корінний народ, був, проживав на території Криму. І я до кінця не почув запитання, ще уточню. Бачення взагалі меджлісу як органу кримсько-татарського народу. Знаєте, це питання для дискусії, для обговорення, але моя особиста точка зору, що ми до цього йшли і ми до цього прийдемо рано чи пізно. От зараз ведеться дискусія щодо кримсько-татарської національної автономії. От коли ваша партія зайде до парламенту, так, ви будете нагально ставити це питання, чи все-таки також будете відкладати в довгий ящик? Ми будемо це питання розглядати. Довгий ящик ніхто не Відразу, розглядає. так? Звичайно. Звичайно. Можливо, це і буде якимось кроком для найближчого повернення Криму. Це зможе вплинути, так? Звичайно. А яким чином? Ну, через міжнародні інституції, через тиск на Росію, через інформаційну пропаганду, пропагандистську роботу і таке інше. Дивіться, вас звинуватили були у держзраді. Дуже коротко, у нас залишається буквально хвилина. Зараз, наскільки я зрозумів, вас апеляційний суд випустив ще, але провадження проти вас триває, так? Так. Триває, так? Як ви взагалі, тобто вас звинувачили у тому, що ви зменшили чисельність Збройних сил України, будучи начальником Генштабу, там відбулося переформатування військ. Як ви бачите цю справу зараз? І на вашу думку, чи буде вона закрита? Влада змінилася. Ви говорили, що це політично було. Я впевнений, що ця справа буде закрита. На сьогоднішній день пан Матіос заявив, що справа закінчена, досудове розслідування закінчило, і він передав матеріали для ознайомлення. Я кажу, що це відверта брехня. Ніяких документів нам не надавались. Це перше. По-друге, 10 секунд. зараз триває робота над тим, щоб признати аналітичний висновок, на підставі якого мені пред'явлено звинувачення, признати недійсним і його відкликати.
через суд признати його недійсним, сфальсифікованим. Ось на підставі цього справа буде закрита. Але я не перестану доказувати всі, по кожному пункту звинувачення я буду доказувати і розбиратися з тими людьми, які це звинувачили мене в цьому. Я дякую Володимиру Замані, кандидату у народні депутати від партії «Сила і честь», начальнику Генерального штабу Збройних сил України 2012-2014 роки, а також уповноваженому Верховної Ради з контролю діяльності Міністерства оборони 2014 року генерал-полковнику. Мене звати Любомир Ференц. Я дякую всім, хто нас дивився, і всім телеглядачам телеканалу АТР бажаю гарних та спокійних вихідних.